Систематично зливав пальне із тракторів за допомогою шлангів. Так волинянин продовж шести місяців систематично крав паливо за цей період. Злив на майже 28 тисяч гривень і в результаті постав перед судом. Свою провину визнав і навіть відшкодував усю суму потерпілому. Ну а той, в свою чергу, попросив крадія суворо не карати. Однак, як виявилося, порожник уже був судимий, але напередодні покарання не відбував. Тепер уже відповідатиме за усе скоєне за гратами 4 роки і 3 місяці